ми входимо у праздник нашого святого преподобного Єфрема Новоторжського. Той самий третій молодший брат трьох братів Мойсея Угрина, Георгія Угрина. Угрини – виходці із древньої Угрії. Наші древні Карпато-Русини попали у двір київського князя Володимира, і він, видя їх способності, дав їх на воспитання своїм дітям Борису і Глебу. Пізніше вони проводили уже із своїм князем Борисом все життя і навіть воєнні походи. А коли прийшов до власти нерідний їх брат у Києві і таїнственно вмер князь Володимир, то тот чужий фактично духом, но фактично син Владимира від братської жони прийшов до власти насильственним путем у Києві, силу захватив власть і об'явив себе князем. Всі молодші князя сказали: «Хорошо, най буде». Владимир думав зробити Бориса главним помічником його Глеба. Ну от тот взявся до влади скорше, і мало того, що він об'явився князем, всі браття молодші сказали: «Ми не желаємо власти, хочеш, брате, так управляй». Но той Ярополк Каянний в Києві задумав уничтожити усю сім'ю Владимирових дітей, аби не було ніякого з претендентів на Київський престол. Тяжка історія Києва з їх революціями, переворотами. І іменно цей момент завжди нам напоминав, що там були наші троє людей. Такий був Борис князь смиренний, що княжеську гривну, тобто знак із золотий, котрий заковувався князеві на шию, не хотів носити. Каже Георгієві: «Ти носи», та своєму подчиненному дав. Так і ходив Георгій Угрин у княжів, така була гривна золота. Ну от прийшли убійці від брата з Києва, і в 1015 році ведь мог Борис дати команду, бо воїни казали: «Борисе, армія в твоїх руках, вернемося в Київ, дай команду, ми накажемо і тих зачинчиків, заколотників накажемо». Но Борис, будучи воспитаний по-християнськи, розумів, треба пів Києва вирізати, ніде там не буде більше мира. І він сказав: «Якщо брат мій зробив злочин, заколот, то я на свого брата руки не підніму. І навіть коли прийдеться мені померти мученически, подобно як Людмила Чешська». Так це і стало. Армія пішла в Київ, а він остався сам із охрану. Убійці прийшли і ранили його смертельно. А коли бачили, що гривни не є, а Георгій заступився, і вбили Георгія, але побачили, що гривну не могли зняти, то відрізали, відсікли голову Георгієві, та так забрали гривну. Борис, Єфрем наш молоденький, можливо, там на місці не був, але узнав, що то прийшов, забрав главу і пішов на Северний Торжок, і там у 1030-х роках організував Борисоглебський монастир, раніше, ніж Києво-Печерська лавра. Тобто один з древніших монастирів у Росії, Севернів, організував наш чоловік, нині святкуємий преподобний Єфрем Новоторжський. Мойсей Угрин спасся бегством, пішов у Київ, но там він попав у руки поляків, оказався в плену, у Польщі претерпів ужасні гонення,
бо католичка полька хотіла його взяти за чоловіка, а він не хотів. Він казав: я християнин, я хочу бути чистий перед Господом. Тайно проходив через Польщу монах із Афона, він прийняв монашество, а та коли узнала, і понівечила його фізично до крайності. Єле живий, спасся Мойсей, бо востаннє було велике, та була та жона полька вбита. Він се вернув в Києво-Печерську лавру, но там уже він був слабенький, і перший монах Києво-Печерської лаври, наш чоловік, преподобний Мойсей Угрин, його мощі, права десниця, рука, знаходиться в мужському монастирі Ніколаївському Мукачеві на Чернечій горі. Яка славна історія! Ми часто буваємо преподобного Мойсея Угрина, но, уви, не прийшлося ще побувати у преподобного Єфрема. Правда, був момент, що в час революції його мощі десь затратилися, бо большевики, сатаністи були такі дикарі, що вони все духовне ненавиділи. Палили храми, монастирі, книжки, ікони. І йшли та грабили там, де мощі святих спасалися, а самі мощі могли викинути, сміятися. Ну, на що були способні дикарі, большевики, котрі планували світле майбутнє, а замість світлого майбутнього получилися в них концлагеря. В общем, преподобний Єфрем, сьогодні молимося: преподобний отче Єфреме, молі Бога за нас. Ти там десь на севері основав монастир і кілька тисяч людей ти спас. Нині перебуваєш на небесі. Молися, щоб ми, дов'єдно своїми братцями, преподобним Мойсеєм Угриним, Георгієм і тобою, Єфремом Новоторським, з усіма святими нашої святої Карпатської Руси, ми несли свій служебний подвиг, держася православ'я, в якому ви, браття, перебували. У житті вашому російські церковні історики пишуть неправду, що ви були венгри. Можливо, територія, відки ви прийшли, моглася назвати пізніше Мадярщина. Но той час, коли ви прийшли на київську землю, вона ще не могла бути така. Вони прийшли, можливо, в одну із князівських жон, як придворні, і вона з собою взяла їх, і вони так і оказалися у близості до князя Володимира. Святії преподобної Мойсея Угрине, Георгіє і Єфреме Новоторський, моліте Бога за нас, щоб ми сьогоднішній день, взиря на ваш подвиг, помнили свята Києво-Печерська лавра, і ще тим більше свята для нас, що перший святий наш. Мукачевська, воістину благодатний монастир і лавра, теж там мощі преподобного. Так нам важно, щоб ми помнили, якого ми рода, які наші були предки, щоб ми завжди славили свою історію, берегли себе в єдинстві церквою, а в вічності разом із всіми святими змогли б наслідувати Царство Божие. Амінь.